проїжджала на велосипеді по лісовій доріжці і зустріла такий великий пенюк давно вже спиленої берізки. На ньому розмістився траматес різнокольоровий. Дійсно він різнокольоровий, тому що у його такі візерунки і зеленуватого, і жовтого, і зеленого, і біленького кольорів, які його прикрасили природньо. Отакі візеруночки розмістились по всьому пеньку, і нібито на тарілоці гріються на сонечку, і такий мають розкішний вигляд. Якщо подивитися знизу, вони мають біленький вигляд, таке обрамлення кругом пенючка, ніжне, фігурне. Траматес різнокольоровий росте здебільшого на тих деревах, які уже впали. На гілочках приростають, наче намисто, на пенючках розміщаються різними візерунками різнокольоровими. Ну, говорять, що траматес різнокольоровий – це такий гриб, який лікує багато хвороб, навіть онкологічні. Я, звичайно, не лікар, не можу давати поради, але говорять, що він замінює 10 хімотерапій, які проводять при онкологічних захворюваннях. Його висушують, цей гриб, дрібно нарізають, але, якби то кажуть, він зберігся тут дуже вже давно. Його ніхто не порізав, не знищив, не порвав. Він став такою природною пам'яткою, коли люди їдуть по стежині лісовій і помічають таку красу, не знаючи, що це, як це, але все-таки краса природня дуже дивна.